Днями працівники рятувальної служби врятували ще одне життя. Цього разу – життя хижого птаха з родини яструбових. Вид – канюк звичайний. І не лишень врятували, а й знайшли йому домівку. 28 числа начальник службы мне докладывает о том, что, ну, вначале доклад по службе, что все нормально, там смена произошла, и говорит, что водолаз, когда шел на смену, увидел в парке, а он как раз живет на военном городке, и через парк проходит, парк Победы, и птица с подбитым крылом. Вот. Сразу же я дал команду им, чтобы они птицу поймали, потому что все-таки живое существо. Поймали птицу, принесли, доложили. Ну, вначале они сказали, что это коршун. Ну, коршун, да коршун. Я же не такой специалист по птицам. Мы выходили тут на одну организацию. Они не согласились, потому что за ними нужен уход. Потому что ветеринарный уход тоже нужен за больной птицей. Потом мы предлагали, думаю, может быть, где-то хотя бы вы видели освиты, может быть, кто-то занимается тоже. Ну, так никто к нам не откликнулся. И буквально вчера я сфотографировал, выставил на свою страницу в Facebook. Вот, и буквально через 15 минут перезвонили, когда вышли на меня, в том, что в Брусилове есть ребята, которые занимаются, орнитологи, лечат их, восстанавливают. Потом, кто восстанавливает птицы, то уже они выпускают их на волю. А остальных, если уже не получается выпускать, что такие же у них какие-то там раны, то они оставляют их у себя. Тимчасовий прихисток птах знайшов в приміщенні рятувальної станції. Ну, чим давали? М'ясо давали. Курятину таке. Нічого, буває і та саме. Оце я з ним утром за ним ганявся, да он перекинув миску з водою. Буває, що днем то так, а утром то дуже він агресивний. А от як ви з'ясували, що його треба годувати м'ясом? Ну, в інтернеті. В інтернеті почитали, що він їсть, і все. І таке, а ви вирішили, що це хто? Я думаю, що кошик чи хто. І ось нарешті урочиста мить. Птаха із рук в руки передано власнику орнітологічного притулку. Він одразу проводить обстеження і визначається з травмою. Це відкритий перелом променевої кістки. Швидше за все, літати знайда вже не буде. Хорош. А ви взагалі всіх птахів забираєте? Кого лечимо, відпускаємо. Кого не можна випустити, живе у нас в вольєрах. Більше всього, щоб буде жити у нас в вольєрі, тому що тут вот, відкритий перелом. У вас багато взагалі? Зараз 150 голов сидить. Це іменно колег, які не літаючих вже. Так, включаю і аїстів, і лебедь без крила. Це травма, получена при застрілі охотниками. Ну, навіть не так скажемо, не охотників, щоб було сказано, а браконьєрами. Канюк не відноситься до рідкісних на нашій території птахів. Цей вид поза загрозою зникнення. Проте хто сказав, що рятувати треба тільки рідкісних і вимираючих?